Вже кілька днів у Бердичеві тривають святкові заходи з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. У першу суботу червня до міського парку культури і відпочинку імені Шевченка запросили близько 300 особливих дітей з промінчика «Насіння надії» Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, аби вони разом із батьками відпочили, відволіклись від щоденних проблем і турбот. До їх послуг працювали того дня безкоштовно каруселі. Сьогодні це обов'язок і законодавчої влади, виконавчої, чи місцевої влади допомагати нашим дітям у всьому. Це є наше майбутнє, майбутнє нашої держави. І я радий, що в нашому місті проходить такий гарний захід. Дорослим хочеться, аби діти зростали насамперед здоровими і щасливими, під мирним небом, оточені повсякчас любов'ю і турботою близьких і усього суспільства. Прекрасних мирних днів, надійних друзів. І саме головне, нехай з вами по життю крокують віра, надія і любов. Усмішка на обличчі дитини – головний стимул для дорослих на творення гарних справ. Рухливі ігри, конкурси, танцювальні вправи робили все ширшим коло учасників різного віку. А жарти улюблених клоунів викликали у кожного щоразу тільки позитивні емоції. І п'ятилітньому Вані, котрий прийшов на свято із матусею, було теж весело. Прийшли, нам дуже сподобалося. Ми танцювали, гралися. Що ти ще робив? Кажи. З фіксиками грався. Подобається? З клоунами. Понравились клоуни. Все нам сподобалось дуже. Пропозицію про сьогоднішній захід всі діти прийняли з дуже великим ентузіазмом. Ми бачимо, які вони сьогодні усміхнені, які вони сьогодні щасливі. І для них це свято, і вони розуміють, що те, що ми робимо і стараємося, ми все робимо для них, для їхнього благополуччя. Від себе особисто також хочу подякувати всій малечі, яка сьогодні прийшла, так як виділила також багато подарунків, а це і 400 одиниць для конкурсів проведення всіх подарунків, це шарики, це можливість... Привіт! Це можливість в організації різних свят, різних ігор для них. І сьогодні кожна дитина, яка посміхається, це щире, найкраще побажання для кожної матері. Разом зі своїми друзями, у волю натанцювавшись і набігавшись, сестрички Аня і Вероніка присіли скуштувати смачне морозиво, а заодно й поділитись враженнями. Тут були клоуни, фіксики, наші любимі герої з мультфільму «Фіксики», «Сімка», «Нолік». Мені дуже сильно подобається з цього мультфільму Мася. Які вкусняшки ти сьогодні куштуєш? Морозиво та булочки, печеньки їлася. Да. Подобається вам? Да. Подякувати хочемо організаторам, які організували це свято нашим діткам. Спонсорам нашим спасибо.